1901 році на перетині проспекта Соборного та вулиці Троїцької виріс прибутковий будинок купця Якова Ліщинського. Ліщинський Яків Ісаакович – купець першої гільдії та власник заводу «Сільхозпснарядь», один з представників єврейської громади міста. Кілька років він обіймав посаду старости центральної синагоги. У довоєнний час ці споруди поєднувала одноповерхова будівля. Краєзнавці припускають, що будівля була зруйнована під час Другої світової війни. Це був полутораетажний, так в документах написано, будинок Ліщинських, де жила сама родина. Це був перший триповерховий будинок Олександрівська у стилі еклектики, своєрідного міксу різних стилів з домінуванням ренесансних та готичних елементів. Перший поверх орендували підприємці, на другому та третьому містились квартири. Арка, розташована вздовж Троїцької вулиці, функціонувала як наскрізний проїзд у двір, а нині тут розташувався магазин квітів. Над ним височіє дивом збережений гербовий щит з ініціалами ЯЛ – Яків Ліщинський. У 1905-му під час єврейських погромів будинок було повністю знищено вогнем. Відновити споруду вдалось лише у 1908 році. Сам купець, як він писав у листах, отримав збитків на 110 тисяч карбованцем серебром. Від цих наслідків він не зміг оправитися до 1917 року. На першому поверсі розташовувалась перша перукарня Наума та Пауліни Цфасманів, власники якої орендували житло саме в цьому будинку. Сім'я перукарів мешкала там зі своїм сином Олександром, у майбутньому одним з найвідоміших джазменів Радянського Союзу. До речі, його портрет у якості муралу було намальовано у 2020-му на торці будинку. І ще один цікавий факт. В одній з квартир наприкінці 1913 року розпочалось спільне життя відомого згодом співака та актора Леоніда Утьосова зі своєю майбутньою дружиною Оленою Ленською. Одного вечора Утьосов вирішив повечеряти в ресторані поблизу будинку. Саме тут він зустрів свою музу і любов усього життя. Як написав колись Утьосов, мабуть, все добре починається в дощ. Він потім продовжив цю таку думку, він написав: «Олена війшла в мою квартиру і більш не вийшла вже з неї ніколи». У квітні цього року, згідно з наказом Міністерства культури та інформаційної політики України, об'єкт занесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток.